свято. Дякую, нам взаєм. Героям слава! Смерть ворогам! Ворог усер! Скажи, що для вас Україна? Що для вас Україна? Для мене? Я плавав понад усер. Чи мій дідо москаля не любив? Що для вас Україна? Україна? Ну, вся моя родина. Де я сироти. Вся моя дружина, що в мене є. Що для вас Україна? Понад усе. Рідна держава. Це моя ненька, це моя батьківщина, це моя гордість, це моя любов. Україна для мене – це життя, Україна для мене – це моя мама, Україна для мене – це моя почва, це мій ґрунт, на якому я своїми ногами стою, це моє життя, як я починав говорити. Вона зі мною в серці і з першим дотиком молока моєї матері. Це для мене Україна. Це моя батьківщина, це тут, де я народився, виріс. Живу і буду жити, де будуть зростати мої діти і наступні мої покоління. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Російських терористів Донбасу.